Як зберегти історичний центр міста та гармонійно писати в нього новобудови? В Одесі вперше відкрили майданчик для генерації спеціалістами нових ідей, офіс реставрації та урбаністики. Розвивати місто нам допомагатимуть італійці. В якості партнерів залучили викладачів з Генуї, факультету архітектури та дизайну. Сьогоднішня подія – екстраординарний випадок. Це одна з найбільших можливостей, яка може прокласти міст як між різдобинаціями, так і між вченими, архітекторами та студентами, які вивчають цю сферу. Роботу офісу координуватиме амбасадор Одеси в Італії Антіліо Міліані. Він зазначив, що Україна завжди мала велике бажання увійти в ЄС. Тепер над досягненням цієї мети вони працюватимуть разом, як це було і раніше. Щоб розбудувати Одесу, часто запрошувались архітектори з Італії. Сьогодні Одеса зробила перший крок на зустріч, щоб Україна увійшла у європейську зону. Наше завдання – показати можливості Одеси у співпраці з Європою, зокрема з Італією. Відсьогодні італійські архітектори та урбаністи повертаються в Одесу. Офіс облаштували у приміщенні Одеського департаменту архітектури та містобудування, що на Гоголя 10. За словами Геннадія Труханова, мерія давно співпрацює з місцевими архітекторами, які допомагають зберегти історичний центр міста. Команда роботи з італійцями має принести плідні результати. Результатом такого взаємодії стало проведення ремонтно-реставраційних робіт на Потьомкінській лестниці, була реставрована Воронцовская колоннада. Также оказывалась за помощь в проведении экспертиз, которые не проводились долгое время, тех зданий, памятников архитектуры, которые сегодня в Одессе находятся. На зустрічі спеціалісти з Генуї презентували свої ідеї стосовно того, як покращити містянам їх життя. Йдеться про створення єдиного архітектурного ансамблю, що з'єднуватиме центральну частину міста з Приморською, зокрема, з портом. Адже у Генуї вдалося зробити реновацію свого порту. В цьому говорят, мне кажется, все студенческие конкурсы последних 20 лет, и даже когда я еще была студенткой, это постоянно обсуждалось. Мой диплом был там переделка нефтяной гавани в промышленную зону. То есть самые смелые, дурацкие идеи, они могут иметь место. Идеальный город – это всегда фантазия. Міська влада сподівається, що італійці допоможуть розвинути туризм, зберегти об'єкти культурної спадщини та залучати інвестиції в Одесу. Тим більше, що нещодавно ЄС підтримав заявку і виділяє значне фінансування на підтримку проєкту одеських урбаністів «Тисяча дверей». Підсумком співпраці стане розробка комплексної концепції розвитку нашого міста. Грантовий офіс привлекає нові грантові средства на відкриття нових парків, на меморіальні комплекси, такі як протизабуття, як сквер Регенсбург, як сквер Генуя і многое-многое другое. Символічно, що офіс реставрації та урбаністики відкрився навпроти мертвого будинку Гоголя. Так його прозвали через те, що споруда стояла пусткою з десяток років. До ремонту будинку приступили лише цього літа. Вікторія Синько, Андрій Колоді, телеканал «Медіаінформ».